Вітаю, друзі, на каналі «Одеса і транспорт». З вами Олександр Вельмошко. Зараз коротко про головне, про останні російські повітряні удари, які завдавалися в тому числі по Одесі та припортовій інфраструктурі Одеської області. Що ж відбувалося у ніч на 10 липня? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, почнемо ми з того, що відбувалося напередодні. Під час однієї з повітряних тривог, які були в Одесі та області в день 9 липня, приблизно о 15:50 в Одесі було чутно вибух. Це росіяни атакували прибережну курортну приморську інфраструктуру балістичною ракетою, ймовірніше за все, «Іскандер-М». І потім вони вже вночі атакували, звично, після невеличкої перерви на одну ніч, вони атакували шахедами, які запускали з приморського Ахтарську та з мису Чауда. Це звичні традиційні локації, по яким вже прилітало, але все ж вони продовжують запускати з них свої шахеди. Всього вони запустили 20 таких ударних безпілотників. Через це повітряна тривога в Одесі та області була приблизно з половини другої ночі до 4:38. Безпосередньо Одесу та Одеську область шахеди не атакували, але біля 4 години ранку у місті було чутно серію вибухів. Якраз в цей час росіяни завдали ракетний удар з літаків тактичної авіації по Одесі, по припортовій інфраструктурі наших трьох великих портів. Саме ці вибухи, саме тут роботу протиповітряної оборони ми і чули. Далі, за офіційними даними повітряного командування «Південь» та командування повітряних сил взагалі, з 20 запущених безпілотників було збито силами протиповітряної оборони 14 у 8 областях, в тому числі і в Одеській. З цих 20, ще раз підкреслю, 14 було збито, і 6 з них – це у південному регіоні, тобто Одеська, Миколаївська і Херсонська області. Загалом же дрони типу «Шахед» збивали у 8 областях України аж до Хмельницької. Тепер трохи подробиць про сам ракетний удар. Як заявили також у командуванні повітряних сил, всього росіяни запустили 4 ракети типу Х-59 або Х-69, і 3 з них були нейтралізовані якоюсь активною протидією, тобто, скоріше за все, силами радіоелектронної боротьби. І також такими ж самими методами було подавлено ще 3 дрони типу «Шахед». Тобто, загалом з 20 дронів типу «Шахед» 14 було збито і ще 3 нейтралізовано. Тобто, вони за протидії якоїсь радіоелектронної боротьби просто впали в море. Але, на жаль, не обійшлося без влучення. Одна з цих ракет, яка не була нейтралізована, вона влучила у припортову інфраструктуру, пошкодила адміністративну будівлю, загинуло 2 людей. Це охоронець та водій вантажівки, ще один матрос поранений, також пошкоджений цивільний невеликий якийсь теплохід у порту. Ось такі зараз справи за даними Одеської обласної військової адміністрації. Ми продовжуємо стежити за ситуацією в небі, але можливо буде певна перерва у наших відеооглядах. До побачення. Слава Україні!